Олександр Міхневич навчається в Миколаївському політехнічному коледжі на радіотехніка. На заході разом з одногрупниками та викладачем. Це дуже цікаво, коли ти можеш щось зробити своїми руками і це буде працювати на електроенергії. Викладач Олександра Денис Баклан розповідає, раніше сам стояв на місці своїх вихованців та розказував миколаївцям про фізичні явища. Ми намагалися донести нашим містянам і показати, де ж можна використати таке явище з фізики, як магнітне поле, в яких процесах, і пояснити, як працює взагалі велика кількість механізмів, які нас оточують. Катерина Стасюк прийшла підтримати одногрупників та подивитися, як проводять фізичні досліди. Каже, сподобалися три експерименти. Досвід з електромагнітними хвилями магніту, магнітним полем. Також дуже цікавий був експеримент з теплою та гарячою водою. Холодне і гаряче. Якщо ми їх опускаємо в воду, ми можемо наблюдати, який результат у нас буде. Происходит диффузія. Тепла вода піднімається вверх, холодна опускається вниз. На заході представлено 6 локацій від закладів освіти Миколаєва. Учасники – це вихованці шкіл, коледжів, ліцеїв та їх викладачі. Школа 61, економічний ліцей, політехнічний технікум, будівельний коледж, школа 31. Захід тривав з 10 ранку до 16:30. Протягом цього часу учасники змінювалися що 3 години. Загалом участь взяли 47 людей. Щоб не навантажувати школярів, щоб вони тут перебували більш ніж 5 годин поспіль, то, звичайно, вони тут працюють 3 години, а потім приходять наступні учні, ну, з цієї школи, да, але зі своїми локаціями. Учасники демонструють вміння проводити хімічні та фізичні досліди, показують електронні прилади тощо. Основна мета проєкту – це популяризація науки, показати молоді, школярам різного віку, починаючи з початкової школи, що такі науки, як фізика, математика, хімія, біологія, не є такими страшними, яких малюють, а їх можна пізнавати ось в такій цікавій формі. Керівник проєкту говорить, що карантинних заходів дотримуються. Дистанція, всі, масочний режим, ну, намагаються принаймні цього дотримуватись. Протягом заходу учасників нагороджували грамотами, медалями та кубками. Оцінювали за презентацією локації. Такі проєкти в Каштановому сквері проводять 5-й рік поспіль. Вікторія Андрушків, Сергій Куроп'ятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.